Дивіться, у цьому випуску тижня енерго. Гарно працювати не тільки почесно, але й корисно. За підсумками року Теофіпольський район електромереж виходить у лідери. Ого, це вас таким, в таких цифрах зарплата вимірюється? Та як з'ясувалося, це багаторозрядне число – не їхня зарплата. Поки що. Бо тенденція до того є, і вона ніяк не пов'язана з інфляційними очікуваннями. Адже за підсумками цього року Теофіпольський РЕМ виходить у лідери серед 22 районів електромереж, що входять до складу ПАТ «Хмельницькобленерго». Молодий, але вже досвідчений директор тутешнього підрозділу сам трохи дивується такому успіху. Наче ніяких надзусиль робити їм не довелося, однак у лідери вибились. РЕМ, як РЕМ, як і всі райони електричних мереж, дещо, можливо, трошки менше, як я вже повторюсь, як я говорив. Але ну, секрет успіху, важко сказати секрет успіху. Секрет успіху, напевно, перш за все в колективі, в тому колективі, який зараз в нас сформувався, який є таким дієздатним. Їхній район електромереж, як і сам Теофіпольський район, один із найменших в області. Але справа не в масштабах. Адже, як кажуть бувальці, головне – навчитися керувати трьома людьми, а потім чисельність уже не має значення. Однак у штаті Теофіпольського РЕМу значно більше, ніж троє працівників. В РЕМі в нашому працює, в Теофіпольському РЕМі працює 73 чоловіка згідно штатного розпису. Правда, зараз троє чоловік відсутні, це в зв'язку з службою в Збройних силах України, і за контрактом, і строкова служба. Обслуговуємо ми 400, понад 400 споживачів юридичних і 10100 споживачів побутових. На обслуговуванні в Теофіпольському районі є лінії 10 кВт 426 км, ліній 0,4 кВт 513 км. І також РЕМ обслуговує 223 трансформаторних підстанції. За тими цифрами конкретні електричні лінії і добробут людей, яким вони цілодобово постачають струм. Незважаючи на обмеженість у фінансах, торік Теофіпольським РЕМом було відремонтовано 46,5 кілометрів 10-вольтних ліній і 13 кілометрів мереж напругою 0,4 кВт. Крім того, замінено сумарно 150 опор та понад 600 ізоляторів. Відремонтовано 17 розподільчих та 8 силових трансформаторів. Щодо виконання робіт за 2016 рік, оскільки підходить День енергетики, все ж таки підводяться підсумки загальної роботи по РЕМ. Плани капітального ремонту, технічного обслуговування електромереж виконані і навіть в чому перевиконані. Виконано також повністю план по чистці траси ліній електропередач і навіть теж більше нормативу. Ми, РЕМ, нормально підготувався і війшов в зиму, досить непогано підготувалися до осінньо-зимового періоду. Зараз, на даний час, вже розпочинаємо роботи по підготовці до грозового сезону. Мобільні бригади РЕМу вчасно виявляють слабкі ділянки в мережах та оперативно їх ремонтують. Завдяки цьому в районі майже не виникає тривалих збоїв електропостачання. Недавня стихія, що накрила Хмельниччину в середині листопада, показала, тут уміють швидко зорієнтуватись, виробити стратегію і ліквідувати всі пошкодження. Як показали оці погодні умови 12-13 листопада, важкі погодні умови, сильні снігопади, що район дійсно готовий до виконання завдань своїх основних функціональних і навіть майже без сторонньої допомоги. Ми один з, знову ж таки, може це трошки і похвалюся, але один з перших районів, який завершив повністю ці ремонтні роботи по відновленню електропостачання всі населені пункти. Дедалі більше світла стає в усіх віддалених куточках району. За гроші місцевих громад в селах проводиться вуличне освітлення. Отож, усю теплу пору року енергетики виконували і цю роботу.
Береженці, є таке село, Новоставці, Базалія, Кунча і Рідка. Це що вже це ми виконали так, там зробили так, вуличне освітлення. Немиринці і Гальченці. Це найближчим часом. Да, це до Нового року плануємо ще завершити ці вже об'єми. Вони працювали і працюють як усі. Виконують ті ж самі операції, користуються аналогічним обладнанням, відчувають однакові фінансові проблеми і так само потерпають від погодних незгод. Хіба що всю роботу виконують трохи сумлінніше, організованіше, самовідданіше. Кажуть, непогано мотивує до того нова система заохочення, що вже кілька місяців діє в компанії «Хмельницькобленерго». Мотивація дійсно є така серйозна. Нещодавно змінилася система преміювання у нас в компанії. І за відповідні місця, такі як займає наш район електричних мереж, там передові місця, ми маємо досить таки суттєву премію, надбавку до заробітної плати. Тобто люди задоволені є, за що і над чим працювати, досить таки непогано, що є така система преміювання, і вона діє на людей досить ефективно. Ми зібрали колектив, зібрався я, заступник директора, головний інженер, директор Теофіпольського РЕМ, пояснили людям, що від кожного його, від вашої роботи залежить результат всього колективу, всього РЕМ. Якщо ми не будемо робити, то ми не зможемо витягнути. А так як зараз споживання електричної енергії не тільки в Теофіпольському районі, а й по обленерго переключувало з юридичних осіб в побут. От. Коли я прийшов робити замов по збуту, у нас споживання було в побуті десь 800 тисяч. Зараз 1 600 000, тобто два рази. Тобто нам треба взяти під контроль побутового абонента. З побутовим абонентом тяжко працювати. Це треба прийти до нього, зняти показника лічильника, доставити рахунка. Рахунок має бути оплачений, перевірити того лічильника. Не хоче платити, дати попередження. З юридичними простіше. Є місяць, в кінці місяця дали рахунок, не проплатив, 3 дні попередження, відключення. З побутовими треба працювати. До людей дійшло, люди почали робити, є результати. Премія, відповідно, збільшилася. Людина бачить по тому, скільки вона отримує грубо в карман. Відчуття приємної важкості в кишені чарівним чином вплинуло на задоволення від роботи. Тепер вона навіть в екстремальних умовах здається легшою. Нікого не треба переконувати вийти попрацювати в холод і вітряницю. Так, одну з бригад ми застали за роботою посеред засніженого поля. Виконуємо роботи по монтажу проводу СІП, по стандартному приєднанню до провода десь коло 300 метрів, 8 прольотів дроту. Що це дасть? Це дасть якісне постачання електроенергії до споживача, який заказав нам більшу потужність. Ну, щоб збільшити потужність, то він заказав нам більше кіловат на споживання. Поки мужні енергетики змагались із задубілим кабелем, краща половина РЕМу чаклувала в теплих кабінетах над показниками. Адже як не напружуйся на морозі, а якщо переможні цифри не вимальовуються, то й на велику премію годі розраховувати. Основними критеріями оцінки показників діяльності РЕМу – це є втрати електричної енергії і реалізація електричної енергії. Тобто реалізація – це кількість зібраних коштів за відпущену електроенергію. І третій показник, такий основний – це додаткові показники. Це збір коштів по інших надходженнях, це і реактивна електроенергія, пеня, інфляційні, 3% річних, ну от такі от додаткові показники. І також на рейтинг впливає ще стан охорони праці. Це теж є показник окремою якби графою він йде, але він теж впливає на рейтинг. І сумарна кількість балів по цих показниках, яку набирає район, відповідно визначає рейтингове місце. Завдяки регулярним плановим перевіркам всього розгалуженого електрогосподарства РЕМО вдалося відчутно зменшити рівень технологічних втрат, а щоденна робота зі споживачами звела до мінімуму втрати комерційні. Бо, на жаль, є ще немало охочих заощадити на платі за електроенергію, пустивши струм в обхід лічильника.
У нас в тому місяці було проведено 14 рейдових перевірок, було складено 9 протоколів, верніше актів про порушення правил користування, 8 в побутовому секторі, 1 в юридичного споживача в Теофіполі. Це був магазинчик невеличкий. Нараховуються значні суми і 4, і 5, і 16, і 17 тисяч, і 60, і 130 тисяч. Куди приємніше, кажуть ремівці, працювати зі сумлінними споживачами. З такими у них вже давно налагоджені партнерські стосунки, в яких обидві сторони співпрацюють задля взаємної вигоди. Енергетики можуть порадити абоненту, як оптимізувати витрати на електрику, зокрема встановити прилад зонного обліку. Багато дуже людей звертається до нас для встановлення зонного обліку електричної енергії, от. Не для електроопалення, а просто для того, щоб економити. Тому що нам всім відомо, що вночі електроенергія на 50% дешевша. Так, по розрахунках, як я дивився, я рекомендую людям, в кого споживання більше за 400 кВт-годин в місяць, то лічильник зонний є смисл ставити. Ефективно працюють на загальний результат і працівники абонентської служби. В сервісному центрі приязно зустрічають кожного відвідувача і ніхто не виходить звідти, не з'ясувавши всіх питань, що стосуються електропостачання. Пані Оксана, ви тут обслуговуєтесь в цьому ремі? Так, так. Подобається вам якість обслуговування? Подобається. Привітні дівчата такі. Подобається. Ми тут кожного місяця оплачуємо. Завжди роз'яснять, що потрібно, завжди так? Завжди роз'яснять, підкажуть. Відчутний внесок у загальний результат роблять усі підрозділи РЕМО. Зокрема, електровимірювальна дільниця виконує не тільки планову роботу, але й працює на замовлення клієнтів. В основному наша лабораторія займається випробуванням, вимірюванням опору заземляючих пристроїв, ліній, мереж 10,04 кВт. У нас є от графіки технічного обслуговування, які робить інженер з експлуатації та ремонту. І по цих графіках я маю свого ще підпорядкування електромонтер з випробувань та вимірювань. І ми з ним проводимо вимірювання опору заземляючого пристрою, так як казав, підстанцій, ліній. 10,04 кВт. Багато звертається споживачів до нас, побутових та юридичних, яким також проводимо випробування їхнього обладнання. Але й за тих умов, що є, вони забезпечують непогану якість своєї роботи. Зрештою, споживач не мусить знати, якою ціною та якими зусиллями дається світло, тепло і затишок в його оселі. Їхнє ж завдання – зробити так, аби ми, споживачі, не відчували ніякого дискомфорту. Підводячи підсумки 16-го року, хотілося б відзначити добросовісний вклад працівників наших в ті результати, які зараз займає Теофіпольський РЕМ. Це згуртований колектив, який знає свою роботу. Одним із здобутків в цьому році є те, що бригадами Теофіпольського РЕМ виконувалася реконструкція ліній електромереж, виконалася вона у повному обсязі відповідно до плану капремонту і технічного переоснащення. Наостанок наших відвідин РЕМО головний інженер показав нам протирадіаційне укриття, яке вже майже облаштовано в підвалі адмінприміщення. Протирадіаційне укриття Теофіпольського РЕМ майже завершено в ремонтні роботи, в реконструкції побілені стіни, підштукатурено. Залишилось нам модернізувати систему вентиляції і можна вважати наше укриття зразковим. Розраховано на скільки чоловік? Протирадіаційне укриття розраховано наше на 124 чоловіки. З них 60 наших працівників. В укритті може знайти тимчасовий притулок персонал Теофіпольського та Ізяславського РЕМів. Воно розраховане на випадок надзвичайних ситуацій, як техногенних аварій, так і військових дій. Тут буде все необхідне для дводенного перебування. Але зараз тут немає нікого, лише відлуння відбивається від стін. Хай таким порожнім воно і залишається. А тим часом поверхом вище уже все дихає передчуттям новорічних свят. І переможні цифри у річних звітах, і теплі відремонтовані приміщення, і гарно прибрані ялинки, на яких тут не шкодують електрики.